Выходные в стиле этнодрайва и украинской музыки. На горе Павиха в Полтавской области развернулся фестиваль. Уникальное живописное место, активное развлечение, этнозабавы и качественная украинская музыка. Праздник устраивают уже второй раз, и цель его не только колоритный досуг. Елена Брынза продолжит. Бескрайние берега Кременчугского водохранилища, песчаные обрывы, утопающие в зелени. Эти завораживающие виды открываются с горы Павиха. Именно здесь в эти выходные развернулся фестиваль «Павиха-2018». На 10 гектарах развлечения на любой вкус. Спортивные, экстремальные, для детей, а еще ярмарка, зона фудкорта, кинотеатр под открытым небом и, конечно же, этнозабавы. Именно аутентичные развлечения заинтересовали Максима и его семью. Они приехали из Кременчуга на все 3 дня фестиваля. Для гостей здесь оборудовали кемпинг. Мене більш цікавить навіть духовне спрямування. Це повернення до традицій, повернення до коріння саме українського. І, звичайно, подача його уже не як просто розважального заходу, а саме того, який може нести якісь традиції в собі. С семьей, друзьями и коллегами на один день из Кременчуга приехала и Валентина. Мы тут прямо с работы, сейчас будем дивиться, раздивляться. На концерт сходимо. Сьогодні я була на змаганнях, там були такі, я виграла. Получила приз. Я стояла в планке. Этот фестиваль еще и попытка привлечь внимание к необходимости укрепить береговую линию горы Павиха. Ее размывают воды Кременчугского водохранилища. Є унікальна в нас пам'ятка природи, заказник місцевого значення – це гора Павиха. Найвища точка Лівобережної України по лінії Дніпра – це 169 метрів. І є велика надія на те, що громадськість і керівництво держави дійсно допоможе вирішити проблему берегу укріплення гори Павихи. Каждый день фестиваль завершает грандиозный концерт. Выступают здесь прежде всего украинские рок-исполнители. Украина – найкрасивейшая, без перебільшення країна. Мы маємо с чем порівняти, мы ездим по всему світу. И сегодняшний фестиваль – это чергова спроба врятувати унікальну місцевість, унікальну гору, яка називається Павиха, яка, на превеликий жаль, усувається, її підмиває вода. Важливо зберегти цю гору. Ну і, в принципі, зберегти дух центральної України, який споконвіку історично був духом козацтва, духом справжньої України. Наскільки ми знаємо, і участь відомих артистів має привернути увагу суспільства до цієї проблеми. От, і це відрізняється від чисто музичних фестивалів. Продлится фестиваль до вечера воскресенья. Для гостей выступят Ярмак и Казка. А в следующем году организаторы обещают еще более насыщенную программу и новых интересных исполнителей. Елена Брынза, Владимир Кувакин. Подробности, телеканал Интер, Полтавская область.